Шановні славутичани, маємо нагоду запросити вас на благодійний концерт за участю добре відомих славутицькій публіці КВН команд, капітани космічних військ та сім'я. Всі кошти, виручені від концерту, підуть на лікування Олександра Пономаренка, п'ятиразового фіналісту Чернігівської ліги КВН, гарного друга, люблячого чоловіка та турботливого батька. 12 травня о 13-й годині за ініціативи Артема Демницького та Артема Широкого проводять захід, благодійний захід «Гумор», який допомагає. Всі кошти, зібрані з цього заходу, будуть віддані на операцію чудовому КВНщику, другу всієї родини КВН, це Олександру Пономаренку. Йому поставили такий діагноз – важкий двосторонній септичний некроз та застегнових суглобів, це інфаркт суглобів. Терміново потрібна операція, вона не чекає, тому ініціатива КВНщиків, наших лігосмішників – провести такий захід. Благодійний внесок – 100 гривень. Вони проводять два таких заходи. У нас в годину дня 13:00 і в Чернігові в 16:00. Це команда, відома команда капітани космічних військ Куран, Дамніцький і Веня, а також команда «Сім'я», чернігівська наша команда, наші друзі. Тому я хочу сказати, що разом ми сила, і що славучани, прошу підтримати цю акцію, благодійну акцію, подивитися гумор, який лікує, і гумор, який допомагає, і тим самим допомогти Олександру Пономаренку. Ми вже неодноразово доводили, що славутичі дуже людяні люди і дуже такі, які можуть допомогти. Разом ми сила. Організатори та учасники концерту сподіваються на підтримку та порозуміння з боку славутичан. Сім'я Олександра дуже потребує вашої допомоги. Квитки можна придбати і в касі кіноконцертного, і на вахті кіноконцертного, і особисто, і навіть перед початком. Тобто цей концерт гумору, він відбудеться за будь-якої кількості учасників. Тому просто хочеться сказати, щоб Славутич підтримав таке благе діло, і знаємо, що найсильніші ті, хто разом. Говорять, сміх продовжує життя. Сподіваємося, що ці слова стануть дійсністю і для Олександра Пономаренка. Отож, 12 травня, 13:00, кіноконцертний комплекс. На вас чекає півторагодинний концерт з гучною назвою «Гумор, який допомагає».